Так, доброго дня, шановні друзі та підписники мого каналу. І з вами знову я, Владроїд Video Games. І у нас гра знову BMG Drive. І у нас на такому ось прекрасному корчі покатушки по зимньому трафіку на зимові карти. Так, ну що, спробуємо взагалі, на що здатний даний автомобіль. Ну це звичайний седанчик у нас був, на якому відрізали половину автомобілю, зварили ось таку просторову раму, прикріпили ходову і поставили отакі ось крутецькі величезні колеса. І, звичайно, трішечки, так би мовити, затюнгували її двигун. Для кращого щеплення з дороги я спустив передні колеса до максимально можливого, так би мовити, тиску, для того, щоб у нас і автомобіль керувався краще у зимному трафіку, також краще тормозив. Не зрозуміло від чого, але у нас зараз є масляне голодання нашого двигуна. Постійне причому. Хоча температура у нас в нормі. І все у нас, так би мовити, добре. Швидкість даного авто вже майже 120 км за годину. І в принципі навіть трішки не цікаво, тому що автомобіль проходить без пошкоджень будь-які повороти. І йому вони дуже легко вдаються. Хоча у нас в автомобілі не 4х4, так як у нас немає заднього диференціалу, а всього лише передній привід. Але я вважаю, що швидкість даного авто і цього мотору недостатньо. Тому ми зараз знаходимо якусь невеличку кишеньку або поворот та замінимо двигун на більш, так би мовити, потужний. Так, що тут ми маємо по двигунам? Також я скачав на цей автомобільчик мод на 8,1 літровий V8 двигун. На нього ми поставимо Ультра Хеві, хай так і буде, нітро ставити не будемо. Так, гоночні мозги, Heavy Duty, Ultra Heavy Duty, блок циліндрів і суперчарджер першого покоління, так би мовити, Stage 1. Ось такий двигунчик у нас получився. Масляну помпу також швидкісну поставимо. Що у нас тут по коробкам передач? V8, 10 швидкісна коробка передач. Ну, в принципі, ультралегке нам щеплення не підходить. Ну і заблокований передній диференціал, в принципі, це все, що нам потрібно. Подивимося, з якою... Так, звичайно, у нас автомобіль занадто легкий для даного двигуна. Розганяємось ми швидко, але і врізаємося моментально. Ми залишились без одного колеса і один із приводів у нас відірвало. Так, відновлюємо дане авто і переходимо в ручний режим коробки передач. Відразу будемо стартувати з п'ятої передачі, для того, щоб хоч якесь щеплення у нас з дорогою було. Поворот вводимо. Нормально. Включу, можливо, 10-ту передачу, так буде спокійніше їхати на даному автомобілі. У нас двигун просто не завжди, колеса мають щеплення нормальне з дорогою. Спробуємо, як поведе себе цей автомобіль на такому невеличкому бездоріжжі. Вмикаємо 4-ту передачу і спокійно собі поїхали. У нас щось не так, ми привід зламали один. Привід назломаний і повертати дане авто тепер нормально не може. А все сталося, давайте відновимо і перевіримо, чи це сталося через вагу двигуна, я наскільки розумію. У нас двигун занадто важкий для даної ходової частини автомобіля. Блін, цей трафік задовбав. Мій баш-бар поламали. А ну, поїхали з першої передачі. Та шляхує постійно машинка. Через те немає нормального щеплення з дорогою. Зацепив задні наше колесо. В принципі, нам це не завадить продовжити рух. Проте машинка трішки
так би мовити, ричак у нас один відірвався на нижній, на задній ходовій частині, та машина сама вирішила куди-небудь відрулювати чи підрулювати подалі, так би мовити, від свого хазяїна. Проте це нам не завадить розігнати даний автомобіль та протестувати його на швидкості. 120 десь приблизно кілометрів за годину. Знову задня ходова частина у нас отримує деякі пошкодження. Ми зараз тикесенько витягнемо наш автомобіль та будемо намагатись виїхати назад на дорогу. Можливо, ми поставимо ручник, і це нам буде спрощувати наш ручник. Нам тут не допоможе. Нижні рычаги у нас зламані. Тут взагалі тримається тільки на оцьому солдатику заднє ліве колесо. Рычага повністю немає. Да, трохи є деякі проблеми у даного автомобіля. Так, ну що, для цікавості, я так думаю, ми зараз змінимо автомобіль на більш якийсь веселий, так би мовити. Опа, все є. Витягнули його на асфальт і змінимо наш автомобільчик. Так, а зараз ми візьмемо щось набагато, набагато цікавіше. Можна було б взяти Віліс, звичайно, але це... Хоча давайте спробуємо, як наш Віліс поведе себе просто у зимовому трафіку. Через те, що в нього дуже вузькі колеса, мощності двигуну вистачає, проте... Да, в нього повний привід. Поїдемо на бездоріжжя, перевіримо, як взагалі старенького Віліса, військового автомобіля, спасає повний привід взимку на бездоріжжі. Так, нашому водію було б дуже-дуже прохолодно пересуватися на даному автомобілі, через те, що у нас ні бортів, ні даху над головою немає, добре, що хоч лобове є. Та нам не дує в лице. Але все одно термокостюм потрібно було б використовувати при пересуванні на даному авто. І достатньо непогано воно їде у нас тут, самий трушний, так би мовити, самий справжній повний привід. Навіть є понижена передача і відключення повного приводу. Можемо спробувати відключити повний привід, у нас, мабуть, буде чисто задній. Обережно об'їжджаємо цих всіх учасників дорожнього руху, ручничок. І, так би мовити, бочком війшли до повороту. Мені здається, трішки не вистачає цьому двигуну потужності. Тому зараз подивимося, що ми зможемо з цим зробити. Так, у нас максимальний двигун. Можливо, якщо поставити легший двигун, на нього можна буде поставити якісь обвіси. Heavy duty по-любому. І карбулятор, да, карбюратор у нас не міняється. Ну, хоча б поставимо 4-ступеневу коробку перемикачів та змінимо на двигун назад на 2,2. Перевіримо, як даний автомобіль чи буде справлятись. Нагадую, ми зараз лишень на задньому приводі, ну, з ручником. Обережно заходимо, так би мовити, в поворот. Їдемо тепер трішки на бездоріжжя. По снігу, навіть на задньому приводі цей автомобіль справляється з усіма своїми негараздами та дорожнім полотном без ніяких питань. Виїжджаємо назад на асфальт, обганяємо. Вийшли на обгон такий небезпечний. Включаємо назад повний привід. Переміщаємося до мінімалістичного мілітарі салону. Тут люди дуже-дуже повільно їдуть. Але благо, що у нас автомобіль дуже вузький. І нам так вибоїна на дорозі. Ми її долаємо взагалі без ніяких проблем. Це, мабуть, спідометр тут 2 км за годину. Ні, у милях виявляється. Так, повертаємо ліворуч. Газ максимально розганяємо даний автомобіль. Зараз буде 50, так, да, тут в милях спідометр, ну і в
машина, якби американська у нас. Непогано справляється даний автомобіль, проте максимальна швидкість у нього всього десь сотня, мабуть, кілометрів за годину. І на такій швидкості, ну... Блін, важко обігнати, попадаємо в зустрічну смугу. Добре, що у нас автомобіль дуже вузький. Йому можна проїхати між двома машинами без ніяких питань. Давай, вирулюй. 83 км за годину всього. Швидкість у нас невелика, абсолютно. Але Віліс, в принципі, створений для того, щоб їхати по любому покриттю з однаковою швидкістю. 96, 97, сотню, подолаємо відмітку 100 км за годину, подолали 101 км. Ну тут ми з горки, звичайно, поворот війдемо, війдемо, входимо в поворот. Наша вузька резина нас цьому спасає, знесли дзеркало заднього вигляду учаснику дорожнього руху. Газпол, якийсь чувак виїхав на дорогу. Не справилися трішки з керуванням, нашому Вілісу взагалі пошкодження майже ми не нанесли. А ось інший учасник дорожнього руху отримав такі значні замятості в багажнику та втратив задній бампер. У нас, в принципі, цей підкрилок можна, це крило можна порівняти з звичайного молотка чи кувалди і поїхати собі далі. Навіть фари у нас ніякі не розбилися. Проте трішечки зігнувся у нас рычаг, і в нас машину тепер тягне в праву сторону. На горочку теж без питань піднімається даний авто. Дуже цікаво у нього рішення по підвісці. Це і спереду, і ззаду у нас ідуть ресорна підвіска. Там однакові мости, що спереду, що ззаду. Це робить даний автомобіль дуже ремонтно пригодним. Розганяємо далі. 90, 95. Блін, чуть не вирулив. І потрапляємо в таке ось ДТП. Масляне голодання двигуну. Вирівнюємо машину і будемо намагатися самотужки виїхати з даної ситуації. Виїжджаємо без питань. А ось автомобіль, в який ми врізалися, там йому взагалі кришка повна. Капот у нас відкрився, передньої частини автомобілю, як і не було. Так. У нас, правда, також трохи є проблеми з керуванням даного авто, так як у нас рычаги позгиналися, та автомобіль уже не повертає так, як повинен. Так, тут ще автомобілю ззаді їхали. Так, поворот направо здійснює з трудом, на що заблокувалось ліве переднє колесо. Так, ну що, перейдемо до якогось іншого цікавішого автомобіля. А під іншим цікавішим автомобілем я хотів би випробувати якийсь більш сучасний автомобільчик, так би мовити, наприклад, ось цей на задньому приводі. На задньому приводі на автоматичній коробці передач. Подивимось, що в зимному трафіку може показати дане авто. Можливо, в нього навіть 4х4, бо якось вона занадто... Хотів сказати, занадто добре їде, і відразу ж врізалися ми у дерево. Ні, мабуть, все-таки задній привод. Для цього нам є це потрібно, і буде відразу видно. Да, у нас, скоріше за все, просто задній привод. І машину так добряче несе, ви знаєте. Хочеш не хочеш, а дрифтером станеш на даному автомобілі. Тому що зносить її так, дивіться, взагалі добряче. Фари, як я бачу, переробили трішки на даному автомобілі. Газпол 140 км за годину. Відторможуємося, тому що це дуже небезпечна швидкість для даного авто. І переходимо в ЄСТ. Комфортний режим для того, щоб у нас менше заносило наш автомобільчик. Відторможуємось. Спортивний режим вимкнули для обгону. Вирівнюється все одно автомобіль, але ми потрапляємо у ДТП разом з деревом. Вімкнулась у нас аварійка.
Ну, автомобіль отримав пошкодження та далі рухатись не зможе. Через що ми зараз візьмемо якесь інше авто та подивимося, що з цього вийде. Ну, а взагалі я пропоную взяти джипчик якийсь. Джипчики у нас, наприклад, ось такий. Та випробувати в комплектації 4x4. Це занадто. Ось 4 ВД. Як у нас все-таки повнопривідний, так би мовити, сімейний такий джип буде справлятися з даною дорогою. У нас машина на автоматі, достатньо потужним двигуном. Але ні, у нас тут іде електричний якийсь редуктор, бо у нас зараз лишень задній привід. Проте через те, що машина у нас важка, вона справляється достатньо непогано з дорогою. Їй легко даються всі повороти, її майже не заносить. Але це затормозити я не зміг. Да. Так, відновлюємо дане авто і вмикаємо тепер повний привід. ЄСЦ систему не виключаємо, систему допомоги та блокування наших коліс при заносі. Кілометрів за годину достатньо швидко набрав даний автомобіль, хоч ми і рухалися із гірки. Чудово. А от поворот заходить, машина не дуже добряче, ми так підлетіли. Позбавилися від лишніх запчастин у даному авто. Погнули ричага лівого і трохи зам'яли кришу. Проте автомобіль у нас залишається на ходу. Відновлюємо його і виключаємо повністю систему ЄСЦ. Ага, що таке, що вона не їде? У нас якісь пошкодження по коробці передач. Відразу відбулися, не зрозуміло. А, я ж на ручнику їду. Я думаю, чому причина, блін? Що сталося, що машина перестала їхати? Так, і два дерева нас прекрасно зустрічає. Я думав, ми і що спереду їдемо, якщо чесно. Але їхали ми раніше. Відновлюємо дане авто. Пробуємо ще трохи проїхатися з вімкненими всіма системами та лише на задньому приводі. Поворот ми потрапили, але врізались відразу у дерево. Ну що, на даному моменті ми завершуємо цю серію. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!